Дорогі друзі, шановні славутичани, наймолодшому, найкомфортнішому і одному з найкращих міст України, нашому Славутичу, 31. 31 рік – класний вік, амбітний вік, вік розвитку. Ти вже маєш знання, ти маєш досвід, а попереду ще шалені плани. І це саме про нас, це про Славутич. За свої 30 з невеликим ми навчились долати труднощі і приймати виклики. Навіть після зупинки енергоблоків Чорнобильської АЕС ми не зупинились і продовжили свій розвиток. Сьогодні колективи Чорнобильської АЕС і УЗФО на 100% виконують свою функцію – зняття з експлуатації енергоблоків і перетворення об'єкту укриття на екологічно безпечну систему. Разом з нашими європейськими партнерами ми побудували новий безпечний конфайнмент. І сьогодні там тривають пусконалагоджувальні роботи. І до кінця року об'єкт буде введено в експлуатацію. Та арка – це лише початок. Початок великої шаленої роботи, яку нам з вами треба разом виконати. Завод з переробки рідких радіоактивних відходів готовий до експлуатації. На об'єкті ЦХЯ-2 незабаром розпочнуться гарячі випробування. І все це було б неможливо без злагодженої роботи колективів ЧАЕС і ДП УЗФО. Розпочато будівництво централізованого сховища відпрацьованого ядерного палива в Чорнобильській зоні. Це наша безпека, це незалежність України. НЕК «Енергоатом» – це провідна корпорація в енергетичній системі України. А наш «Атомремонтсервіс» займає одну з ключових ролей серед всіх відокремлених підрозділів, маючи портфель заказів практично на рік наперед. В Україні триває війна на Сході. І наші хлопці теж на передовій. Наші волонтери не зупиняються ні на хвилину і допомагають нашій армії. Я переконаний, разом ми переможемо і відновимо нашу Україну. В Україні тривають реформи в багатьох галузях. Але, безперечно, ключовою реформою є реформа медицини. В Славутичі вона посилюється реорганізацією нашої медико-санітарної частини номер 5. Ми на завершальному етапі прийняття всього медичного комплексу комунальної власності. Я безмежно дякую всьому колективу медичних працівників за ваш професіоналізм і терпіння. Разом ми обов'язково створимо нову, сучасну, якісну систему охорони здоров'я для наших славутичан. Наші досягнення в спорті, як завжди, надихають і вражають. Бокс, важка атлетика, стрибки на батуті, плавання і багато-багато іншого. І завжди Славутич на найвищих сходинках п'єдесталу пошани. І приємно, що не лише молодь, але й наші ветерани прославляють Славутич на найвищих міжнародних змаганнях. Особливо хочу сказати про наших дівчат-футзалісток. Вони подарували всьому місту шалені емоції, шалені враження, дійшовши до півфіналу Кубка України серед дорослих, перемагаючи професійні команди. Розвиток освіти завжди є пріоритетним для будь-якого суспільства, яке прагне розвиватись. Інновації, дослідження – лише вони дають розвиток, лише вони рухають економіку. Але немає інновацій і досліджень без науки і без освіти. Сьогодні в Славутичі ми розпочинаємо і виводимо на інший рівень вищого освіту. Розпочата співпраця з Національним Таврійським університетом та Міністерством освіти і науки щодо відновлення роботи Севастопольського університету ядерної промисловості та енергетики саме в місті Славутичі. Наша філія КПІ відновила набор студентів на перший курс і розширила кількість спеціальностей. Дорогі друзі, сьогодні ми з вами разом пишемо історію Славутича. Кожен на своєму робочому місці, своєю наполегливою працею, своїм небайдужим ставленням до міста. І якою буде ця глава історії, залежить виключно від кожного з нас. Я безмежно дякую кожному за вашу наполегливість, за вашу небайдужість і любов до рідного міста. Бажаю кожній славутичській родині добробуту, щастя і мирного неба. Святом! З днем народження, Славутич!